На сьогоднішній момент відповідно суб'єктам господарювання надано можливість відповідно працювати в повному обсязі, незважаючи на ті карантинні обмеження, тому що ми знаємо ситуацію, що держава дає змогу все-таки працювати в умовах карантину за умови, скажімо, наявності тих ковідних сертифікатів у найманих працівників. І відповідно держава також обмежує ситуацію щодо тих можливих факторів, які озвучуються саме податкового тиску, шляхом того, що запроваджено відповідно на сьогоднішній момент мораторій, ви всі знаєте про це, і відповідно органи Державної податкової служби не проводять перевірки суб'єктів господарювання фізичних осіб-підприємців, даємо змогу відповідно працювати і не створювати ніякого тиску і дисбалансу для них. Відповідно, ми свого боку проводимо роз'яснювальну роботу, яку тільки можна, безпосередньо на об'єктах торгівлі. От хотілося б привести приклад, що по місту Черкаси в торгових центрах ми проводили роз'яснювальну роботу, наприклад, по застосуванню електронних касових апаратів, відповідно ті зміни, які відбулися з 2022 року. Також проводимо заходи в приміщенні Державної податкової служби в місті Черкаси для приватних підприємців і проводимо семінари безпосередньо в кожній територіальній громаді і в кожному відповідній державній податковій інспекції, які знаходяться у нас на місці. Тобто за рахунок таких заходів ми хочемо донести зміни того податкового законодавства і ті можливі, скажімо такі, контраргументи тим факторам, які звучать в пресі, можливо, або серед населення щодо можливого тиску на бізнес. Хотілося б привести навіть такий приклад, що ситуація, яка озвучувалася з приводу проблем із застосуванням електронних касових апаратів в обов'язку суб'єктів господарювання другої, четвертої групи єдиного податку застосовувати такі касові апарати, вона нівелюється за рахунок тих позитивних прикладів уже роботи приватних підприємців на теренах Черкащини, яка дала змогу все-таки, використовуючи електронні касові апарати, ну, не погіршувати їхню роботу, не задавати якихось можливих проблем і відволікання від роботи. Тому що ми допомагаємо в повному обсязі встановлювати такі касові апарати. Також Державна податкова служба, розробивши електронний касовий апарат, дає можливість не витрачати додаткові кошти на його використання, тому що повністю програмне забезпечення скачується з електронного сервера Державної податкової служби, воно є безкоштовним, не потребує відповідно додаткових коштів вкладення в майбутньому, тому що за супроводження ніякі кошти не беруться. І якщо у платника податків виникають якісь питання щодо використання електронних таких касових апаратів, то органи Державної податкової служби надають повний супровід і допомогу в таких питаннях. Ми на сьогоднішній момент маємо право проводити перевірки лише по напрямку підакцизної групи товарів, це торгівля пальним, лікарево-горілчаними та тютюновими виробами, або якщо питання стоїть щодо проведення планових перевірок, план-графік, який затверджується відповідно в попередньому році на діючий рік, або якщо ми говоримо про суми бюджетного відшкодування або заяви на суму від'ємного значення. Лише в таких напрямках проводяться перевірки, решта суб'єктів господарювання на сьогоднішній момент не перевіряються і відповідно працюють в тому ритмі, який дає їм можливість розвиватися якнайкраще і, скажімо таки, не стверджувати про те, що контролюючі органи їм чимось заважають.